Вітаю вас, це програма «Інтерв'ю». Мене звати Наталя Волосова. Сьогодні наш гість – директор Центру політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Володимир Фесенко – український політолог. Стажувався в Інституті Колумбійського і Канадського університетів. Був координатором програм у Харківському регіональному відділенні Міжнародного фонду відродження. Член громадської ради при Міністерстві закордонних справ України і Російсько-Української консультативної ради. Володимир Фесенко входить у пул найвідоміших, авторитетних та цитованих українських політичних експертів. Зараз Володимир Фесенко очолює Центр прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Володимире, президент України Петро Порошенко вкотре заявив, що конфлікт на Донбасі не заморожений, там триває справжня війна. Давайте послухаємо цитату президента. Прошу. Дехто намагається називати ситуацію на Донбасі замороженим конфліктом. Підкреслюю, що він не заморожений. Це гаряча російська агресія проти моєї держави. З початку року Україна втратила 69 військових і ще більше 400 поранені. Петро Порошенко, президент України. На вашу думку, коли бойові дії на Донбасі припиняться і що передовсім цьому має посприяти? У мене нема таких методик, і думаю, ні у кого їх нема, які б дозволили прогнозувати припинення бойових дій на Донбасі. Думаю, що це залежить в першу чергу від поведінки російського керівництва. Ось коли воно поставить тумблер бойових дій на нуль, тоді вони можуть бути припинені. А так ми бачимо, що всі 3 роки цього конфлікту саме Росія могла піднімати рівень бойової активності, або навпаки його зменшувати, коли це треба було, наприклад, для того, щоб продемонструвати схильність до миру, схильність до домовленості. Ось тоді вони зменшили цю бойову активність, але ніколи вона не припинялася повністю. Коли деякі наші політики або пересічні громадяни думають, що хтось з українських політиків, керівників може самостійно вирішити проблему війни і миру, самостійно припинити цю війну, це неможливо, нереально. Єдине, коли це можливо, це повна капітуляція перед Росією. Да, але чи прийнятна така, скажімо так, ціна за мир для українського суспільства? Прийнятна така ціна за мир? Думаю, що ні. Як мінімум, значна частина суспільства це не визнає і це миру не принесе. Це просто буде перенесення конфлікту з Донбасу на всю Україну. Будь-яку спробу військового звільнення Донбасу Росія буде, скажімо так, блокувати, вона буде вступати в бойові дії, буде надавати і військову силу, і озброєння. І саме тому, на превеликий жаль, в осяжній перспективі я не бачу військового шляху розв'язання цього конфлікту. Це лише призведе до загострення бойових дій, до прямого втручання Росії в цей конфлікт. Тоді дипломатичний шлях? Дипломатичний шлях постійно використовується. Вже в вересні 2015 року відбулися перші мінські домовленості, і Україна продемонструвала готовність виконувати. Попри дуже складну ситуацію в парламенті, ну, не всі, можливо, пам'ятають, але було закрите засідання Верховної Ради, був проголосований закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей. Проте дія цього закону була призупинена в листопаді. Чому? Тому що всупереч першим мінським домовленостям сепаратисти провели на початку листопада вибори своїх керівних органів. Було зроблено спроба легалізації сепаратистського керівництва, легалізації цих республік. Це була така повзуча, не просто сепаратизація, а федералізація. Але ж вона Донбасу потерпіла фіаско, ця спроба. Ну, розумієте, для кого фіаско? Республіки існують, ми їх не визнаємо і не збираємося визнавати, але це була спроба нав'язати нам зовсім інший сценарій. Під виглядом виконання мінських домовленостей нам намагалися нав'язати спробу федералізації. Дивіться, помічник міністра оборони України Всеволод Стеблюк зробив таку заяву. Він вважає, що війна на Донбасі взагалі не має сенсу. Зараз є його цитата, пропоную послухати її. Припинити цю війну військовим рішенням чи дипломатичним шляхом неможливо. Піти звільняти силою, то це будуть колосальні жертви. Єдиний нормальний шлях, який може бути, це сказати так, ми визнаємо, що ви тепер незалежні республіки. Всеволод Стеблюк, помічник міністра оборони України. Це Всеволод Стеблюк, який був у зоні АТО, він воював, помічник міністра оборони України. Для вас
визнати незалежність так званих ЛДНР – це прийнятний сценарій? На даний момент – ні. Саме цього вимагає Росія – визнати ті сепаратистські республіки справжніми державами і почати переговори з ними. Це буде визнання російської версії цього конфлікту, що це громадянська війна. Визнавати ці республіки зараз – це означає фактично йти на виконання російського сценарію. Для української дипломатії, для українського керівництва це неприпустимо. Це буде, скажімо так, дійсно, хай м'яка, але капітуляція перед Росією. Тоді ми будемо грати за російським сценарієм. Сценарій України зовсім інший. Спочатку треба припинити бойові дії, забезпечити виконання умов безпеки. Необхідно для гарантування умов безпеки і нормального проведення місцевих, лише місцевих виборів на неконтрольованих територіях в окремих районах Донецької та Луганської областей, треба створити поліцейську місію ОБСЄ, щоб вона забезпечила контроль над лінією розмежування. От хтось має контролювати безпеку, нормальні умови демократичного проведення виборчої кампанії. Тобто створити спочатку мир, а потім вже і далі вирішувати. Забезпечити, хоча б не відносно, а реальне перемир'я, припинення вогню і нормальні умови для виборчого процесу. А також перехідний період має бути запущений, виведення російських військ. І фактично, що таке вибори, для чого вони проводяться, місцеві вибори? Для того, щоб почався демонтаж сепаратистських республік. Україна готова реінтегрувати не сепаратистські республіки, як пропонує Росія, а готова реінтегрувати в свій склад ці території і людей, які живуть на цих територіях. Ось в чому сутність українського сценарію. Чи можливо буде реінтегрувати не лише території, але й людей? Чи захочуть вони цього? І насамперед, чи будуть сприймати Україну як свою батьківщину? І перед тим, як ви відповісте на це запитання, прошу подивитися одне відео. Далі. Давайте далі. Чи реально повернути тих людей ментально, тих людей, які прийшли на прощання з бойовиком, вбивцею Моторолою, яких вони вважають героєм? Відповідь дуже проста. Навіть всередині України є люди, які вважають Моторолою і сепаратистів героями, які не на боці України. У нас є чимало людей, я скажу за даними соціологів, близько 10%, які в цьому конфлікті на боці Росії. І підтримують тези російської пропаганди, підтримують сепаратистські ідеї. 10% приблизно. Це багато? Багато, так. Да. Чи менше? Це меншість, явна меншість, але це достатньо статистично значуща цифра. І таких людей чимало в російськомовних регіонах. Про це треба пам'ятати. Тому будь-які заяви, типу заяв Скрипки про гетто для російськомовних і так далі, це якраз розбурювання цієї громадянської війни, якої немає, але яку можуть розв'язати за допомогою Росії всередині України. Тому деяким нашим занадто войовничим патріотам краще жувати або думати перш за все, перш ніж щось говорити. Да, так от, це я кажу, проблема є всередині України, а на Донбасі вона набагато більше, безумовно. Відповідь дуже проста. Ми не можемо розкидатися територіями і своєю землею. Якщо ми хочемо повернути Крим, то ми не можемо віддавати Донбас. В Криму проросійських людей набагато більше, ніж в Донбасі. Так що, давайте тоді відмовимось від Донбасу, від Криму, давайте потім відмовимось від Харкова, від Одеси, тому що там теж є люди, які критично налаштовані не тільки до нинішньої української влади, але й до України як такої. Там є такі люди. Тобто на окупованих територіях зараз залишилось менше людей? Ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки. Не знаємо. Але якщо там люди проти повернення до України, то вони висловлять свою думку, свою волю. Проте, за деякими дослідженнями, навіть тими, які проводять сепаратисти, і вони з'являються, зокрема, і в соціальних мережах, в інтернеті, абсолютна більшість людей там хочуть миру. Миру у складі України?
людям неможливо. Там, вони вже, ну, не всі, але більшість, я думаю, зрозуміла, що неможлива ідея, яка була популярна там, не у всіх, але популярна була того часу, в 2014 році, що от нас після Криму візьмуть до Росії. Зараз це мало хто вірить, тому що не взяли і не збираються брати. Проте, скажімо так, багато хто побоїться повертатися в Україну, тому що є міфи пропаганди. От ви кажете, багато людей прийшли. Хтось прийшли, як зіваки, подивитися на шоу, на дійства. Я от згадую, я людина вже така, скажімо так, яка має історичний досвід. Я пам'ятаю радянські часи, я пам'ятаю, як дивилися люди на кожну смерть і похорони радянських вождів. Від Брежнєва до Черненка. Плакали? Ні, я не пам'ятаю, щоб плакали. Не пам'ятаю. Але історія? Але більшість казали, благали, відпустіть нас занять, ми хочемо подивитися. Це шоу. Їм задурили голови, що в Україні, в Києві панують фашисти. Якщо Україна повернеться, всіх будуть кидати за грати, катувати, вбивати. Да, от такі міфи існують. Їх треба, скажімо так, переконувати цих людей, що Україна нормальна демократична держава. Як їх переконати? Є чимало проблем. А от це потребує спеціальної інформаційної кампанії. Це потребує спеціальних заходів, роботи з цими людьми. На жаль, от навіть на звільнених територіях, ну скажімо так, досить стихійно цей процес відбувається. І процес реінтеграції – це процес реінтеграції не тільки території, але й людей. Формальна лояльність є теж ознака того, що ці люди готові повернутися до України. З ними потім треба працювати. Має бути спеціальна, скажімо так, не тільки інформаційна, навіть пропагандистська програма. А тепер не до того, що показують, а те, що люди на собі відчувають. Блокада ОРДЛО. Вона віддаляє людей від України? Безумовно, вона віддаляє і території, і людей. Вона розділяє цю територію, і вона закріплює політичне розділення Донбасу на українську частину і сепаратистську. На превеликий жаль, це так. Але коли ми говоримо про блокаду, то треба розуміти, що це були дії з двох боків. З нашого боку, на превеликий жаль, я критично це оцінював і оцінюю, наші войовничі патріоти попрацювали активно і зробили пас Москві і сепаратистам. Скажіть, з 25 квітня Україна офіційно припинила електропостачання на Луганщину. Ви підтримуєте це рішення особисто ви? Ну, це рішення, скоріше, економічне, а не політичне. Я поясню чому. Тому що була велика заборгованість. 5 мільйонів. Я теж от нагадаю факт, який мало кому відомий. Наприкінці минулого року були домовленості, щоб сепаратисти сплачували за воду, яку вони отримують, Попаснівський водоканал, а це пов'язано з електроенергією. Спочатку почали, там щось, якусь дрібницю заплатили, потім припинили. Є велика заборгованість. І тому власники звернулися до міністерства з проханням, ну, припинити. Це приватний бізнес, їм це не вигідно. Є офіційна блокада. Вони цим рішенням скористалися, на мій погляд. Плюс враховувалося, зокрема, українською владою, що ніякої гуманітарної катастрофи внаслідок цього рішення не виникне. Тому що постачання електроенергії візьме на себе Росія. Технологічно це можна зробити. Крім того, це не призведе до негативних наслідків для українських територій Луганщини. Ну, для тих, які знаходяться під контролем України. Тому, в принципі, це рішення технологічно не приносило шкоди ні нам, ні тим жителям Луганщини, які знаходяться на сепаратистських територіях. А ось на Донеччині це зробити на даний момент неможливо. Чому? От я наведу два конкретних приклади, дуже показові. Я кажу, на Луганщині це зробили, тому що можна було зробити, а на Донеччині – ні. Тому що це вдарить і по українським територіям. І Донеччина ж заборгувала Україні також чимало грошей. Там більш складна і суперечлива ситуація щодо заборгованості. Хто кому заборгований? От, чомусь відключили тільки Луганщину. А от я поясню чому. Тому що, наприклад, Донецька фільтрувальна станція, яка очищає воду і постачає воду. Куди постачає? На частину Донецька. Я так розумію, північна частина Донецька – це ДНР. Донецьк – це ДНР, Горлівка – це теж ДНР, але є Авдіївка. І селища на українській території теж. Тобто ця станція працює і на ту сторону, і на нашу.
Отака реальність. Інший приклад, ще більш показовий. Ви знаєте, звідки отримує електроенергію Маріуполь? З того боку. От як Луганськ. От як Луганськ отримував з електростанції на українській території, так і тут, з боку ДНР, да. І тому... Але на Луганщині там кілька було сел невеличких і вже відновили електропостачання. Там, я думаю, що можна було технологічно вирішити цю проблему, це не так проблемно. А от як поміняти ситуацію з Маріуполем, я не знаю. Мабуть, це можна зробити, але це теж потребує певних технологічних рішень. І колись це зроблять, я думаю, неминуче, рано чи пізно. Категорично проти блокади виступав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він, можна сказати, лякав нас енергетичним колапсом. Давайте згадаємо, як це було. Слухаємо Володимира Гройсмана. Можуть бути зупинені українські підприємства, теплові організації. Це означає тільки єдине, що від таких необдуманих політичних заполітизованих дій будуть страждати звичайні пересічні українці. Але ж пройшов час, і ніякого енергетичного колапсу дивіться, немає. Дивіться, а ви знаєте, лякав що, нас, а ви знаєте, ні, він не лякав, він оцінював достатньо реалістично, ну, він не сам це вигадав, йому цю інформацію давала Мінтопенерго. Але так ж нічого от, немає, все нормально начебто. Хто вам сказав, що нічого немає? А ви знаєте, що чотири станції вже зупинені? Зупинені. Вже зупинені, тому що нема цього вугілля. І уряд, зокрема, з Мінтопенерго, вони зараз намагаються знайти джерела постачання. Які наслідки? Да. Чому вдалося уникнути колапсу? Тому що і уряд, і Мінтопенерго, вони не чекали, що виникне цей колапс. Вони працювали над тим, щоб цього не відбулося, навіть в надзвичайних умовах. Да, і тут теж були непопулярні рішення. Наприклад, зросло постачання вугілля з Росії. От теж парадокс. Наші войовничі патріоти да, боролися, щоб вугілля не поступало з Донбасу, а воно поступає зараз через Росію, і Росія на цьому заробляє. Колапс не відбувається тому, що уряд працює, щоб колапсу не було. І думаю, що це правильні дії, нормальний уряд так і робить. Але чому Гройсман був проти? Я його розумію. Тому що це вдарило по українській економіці. Кажуть, торгівля на крові. Не було ніякої торгівлі, крім контрабанди. От де торгівля на крові – це контрабанда. Це заявляли блокадники. Да. Але блокадники не боролися з контрабандою. Я не бачив жодної машини чи там щось, щоб вони зупинили. Вони зупиняли потяги з вугіллям, які йшли. Да, абсолютно офіційно і легально. Але це не була торгівля. Тому що це був обмін між підприємствами того ж Ахметова на українській території і на неконтрольованій території. Кажуть, що ми таким чином давали заробляти і економічно існувати цим республікам. Ну тоді вони теж працювали на українську армію, тому що електроенергія йшла в Маріуполь з Донецька, з ДНР. Да, зокрема, на потреби полку Азов електроенергія йшла, підприємства металургійні, які отримували коксуюче вугілля звідти, да, і наші електростанції, які отримали вугілля, працювали на українську економіку, на українську армію. І це були бюджетні кошти, які знов-таки йшли на оборонний вийшла бюджет. Вийшла банальна підміна поняття. Да, так, безумовно. Тому я кажу, що не все так просто. Риторика блокадників була спрощена, і врешті-решт вона спрацювала не на Україну, а на ворога. От такий парадокс. І на сам кінець в мене є для вас такий цікавий бліц. Попрошу відповідати стисло, коротко, по суті. Перше запитання. Хто, на вашу думку, є найкращим президентом Незалежної України? Я думаю, що таким президентом буде той, хто забезпечує стале, швидке відновлення української економіки і можете забезпечить реальне покращення. Розумієте, українці, за даними соціологічних опитань, критично оцінювали всіх українських президентів. Всіх. А ви особисто? Ні, в даному випадку я сказав свою думку. Кращим буде той, хто забезпечить відновлення української економіки, швидке зростання рівня життя. Найбільш, скажімо так, за здібностями, за готовністю, да, у Порошенка його державні навички були найкращі от серед всіх п'яти президентів. Порошенко. Українці, за даними опитувань, коли оцінюють рівень економічної стабільності, скажімо так, відсутність війни, там, різних соціальних, економічних, політичних проблем, як не парадоксально, краще називають Кучму. Добре, от назвіть трьох найпрофесійніших народних депутатів Незалежної України. Нікого не буду називати, тому що це був би з мого боку прояв або політичної заангажованості, або маніпуляції.
Добре, скажіть. І таких депутатів, скажу, більше, ніж три. Більше, ніж три. Так, да, набагато прізвище. Більше, ніж три. Так назвіть прізвище. Да, не буду називати прізвище, тому що я буду робити безплатну рекламу, я так не працюю. Безкоштовно не працюєте. Добре, да. Скажіть, а чи можливо в Україні бути незалежним політологом? Повністю незалежним – ні. Я поясню чому. Тому що кожен із нас людина з поглядами і цінностями. Розумієте? І це не буде подобатись кому. От моя позиція викликає критику, образи, звинувачення і навіть погрози з двох боків. І цікаво з яких? З боку сепаратистів і проросійських, скажімо так, наших громадян або росіян, або ботів російських, які на мене нападають, і наших націоналістів і войовничих патріотів. От таке цікаве поєднання. Войовничі патріоти-націоналісти українські і сепаратисти і проросійські з іншого боку. От я отримую критику з обох боків. Да, щодо заангажованості, ну безумовно, кожен політолог, він з кимось працює. І коли ти з кимось працюєш, ти безумовно маєш проявляти певну лояльність. Інша річ, ти можеш бути пропагандистом певної позиції. Да, це теж є. Да, хтось хоче, може бути пропагандистом. Мені позиція пропагандиста не дуже подобається. Але ти маєш проявляти певну лояльність до тих людей, з ким ти працюєш. Кому б ви не потиснули руки? Ну, скажу так, я не прихильник таких позицій, але я не потиснув би руку тим людям, які працюють проти України і обґрунтовують агресію проти України. Я конкретний приклад навіть скажу. Рік тому був на одній конференції в Польщі, до мене підходить Сергій Марков, відомий російський політолог, який там називає українську владу хунтою, фашисти там, і так далі. І він каже, ну що, будеш подавати руку мені? Я сказав, ні. От конкретно, хоча ми давно знайомі з ним. Да. От така конкретна ситуація. Да, да. Тому от таким людям я не подаю руки. Іншим людям в Україні, я знаю, що у нас розсварилися багато хто між собою. І багато людей не подають руки один одному, навіть в політологічному середовищі. Да. Я намагаюся з різними людьми контактувати, розмовляти, навіть якщо я не поділяю їх погляди. Дякую, пане Володимире, за таку цікаву, змістовну розмову. А я вам нагадую, гостем програми «Інтерв'ю» був директор Центру політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко.